я не беруся лікувати всі хвороби та не обіцяю неможливого. Лікую людину, а не хворобу. Віктор Петров, сімейний лікар, дворазовий стипендіат фонду Пінчука та фонду Гісема, лауреат премії Кабінету міністрів України, автор 45 наукових публікацій. У програмі «Уся правда про ваше здоров'я» відповість на медичні питання, які цікавлять кожного. Якими повинні бути перші дії при харчовому отруєнні? В першу чергу ми повинні пам'ятати, що номер один – це є перешкоджання потраплянню далі того продукту до раціону тої людини, яка отруїлася. Якщо ми отруїлися салатом, цей салат необхідно викинути. Якщо це кавун, його треба викинути. Ми не можемо його залишати поряд з їдою. Другий момент – якщо харчове отруєння наступило, у нас є три основні фактори, на які ми впливаємо. Перше, ми повинні особу, яка отруїлася, наводнити водою, але не простою водою, а з спеціальними електролітами. Тобто ми йдемо в аптеку, кажемо, дайте нам регідруючий розчин. Регідруючий розчин відновить нам об'єм тої рідини, яка повинна бути в організмі. Це є або порошки, які потрібно розчинити у воді, або це є вже готові розчини, які продаються в аптеці. Що дуже важливо, щоб цей об'єм був вдвічі більший, ніж необхідний по розрахунку нам на добу. Тому що в більшості випадків всі проблеми, які по харчовому отруєнні виникають, і висока гарячка, і блювання, і діарея, вона зупиняється ось цим регідруючим розчином. Це можна робити без призначення лікаря. Обмеження є тільки для самих маленьких діточок, які дуже швидко втрачають свідомість і може виникнути якийсь симптом. Другим моментом є сорбуючий препарат. Тобто ми використовуємо препарати з сорбційною дією. Це може бути вугілля, біле вугілля, можуть бути різні смектити, тобто такі порошки, які забирають на себе токсини. Нам необхідно припинити отруєння організму, яке відбувається вже зсередини шлунку, з кишківника. І третій момент – це заспокоїти підшлункову залозу. Пам'ятаємо, що першим органом при харчовому отруєнні це завжди є не кишківник і не шлунок. Це є орган, який дає ферменти. Тобто він розбалансований. Нам необхідно в першу чергу вплинути на підшлункову залозу. Ми повинні припинити їсти, пити, і перебувати не в перегрітому стані. Тобто важливо контролювати температуру. Чи дійсно, що лікування п'явками запобігає виникненню інсульту? Це і міф. Лікування п'явками багато від чого може допомогти. Однак ми знаємо, що гірудотерапія відноситься до нетрадиційних методів лікування. І немає в нас такої статистики, що 100 людям ми зробили гірудотерапію, і 50 із них отримали інсульт, а 50 – ні. Тобто ми не маємо можливості, як лікарі, сказати 100%. В даній ситуації це є міф. Однак ті люди, які люблять цю процедуру, які в неї вірять, які вважають, що вона їм допомагає, а вона їм допомагає і не шкодить, вони можуть використовувати ці засоби в якості як профілактики, так і лікування. Головне, щоб це було без шкоди для здоров'я. Яким повинен бути раціон школяра? Раціон школяря повинен бути збалансованим, повноцінним у складі білків, жирів та вуглеводів, а також насиченим вітамінами. Ми враховуємо в цій ситуації ті продукти, які для дітей є найбільш безпечними та найбільш корисними. В першу чергу мова йде про кисломолочні продукти, якщо немає таких обмежень, як непереносимість глюкози, тої лактози, так? Коли ми молочний цукор добре переносимо. Це є творог, це є кисломолочні продукти, зокрема сметана, ряженка, йогурти. Ми повинні використовувати в харчуванні малюка також продукти білкового походження. В першу чергу це є яйця та деякі види м'яса. Найкращими, найпріоритетнішими для дитини є м'ясо індички, зайця, курки та теляче м'ясо. Що стосується овочів та фруктів, це
питання зрозуміле. Ми всім діткам даємо велику кількість споживати салатів та фруктових салатів або фруктів. В даному випадку неможливо вибрати раціон для дітей ідеальний для першачків, оскільки, на жаль, різні дітки мають різні непереносимості і так само потрібно врахувати їхні вподобання. Не можна заставляти дитину їсти гречку, якщо вона її не любить, але любить їсти, наприклад, пшоняну кашу чи рисову кашу. І можна завжди знайти щодо цього консенсус. Велика помилка батьків, коли вони заставляють їсти дитину одну із замінних каш, які можна замінити на щось інше. Таким чином псують дитині бажання їсти і харчуватися правильно. Не забуваємо, що кожні 4 години дитина повинна отримувати їжу. В першому класі це теж стосується такого суворого виконання. Ми їмо, снідаємо, у нас є полуденок, у нас є обід, у нас є післяобідній прийом їжі, якщо це продовжений день у школі. Це пам'ятаємо, це обов'язково дотримуємося, оскільки голод для першачка – це найперший ворог. Чому не можна використовувати дерев'яні дошки для нарізання м'яса? Я не згоден з тим, що їх взагалі не можна використовувати. М'ясо теж є свіже, а є хамон. От що буде, наприклад, хамону від нарізання на дерев'яній дошці? Нічого, абсолютно. Деякі гігієністи, а також лікарі, які займаються гігієною харчових продуктів, вони говорять про те, що дерев'яна дошка має більшу пористість, ніж, наприклад, синтетична дошка з якогось пластику. Так? Що коли ми нарізаємо м'ясо, це м'ясо потрапляє, його екстракт потрапляє всередину дошки, там розмножуються бактерії в цій дерев'яній дошці. І ті бактерії можуть потім уражати наступну порцію м'яса, яку ми будемо на тій дошці розрізати. Питання в тому, в якому стані ця дошка, раз, чи вона миється після цього чи ні. А друге, я не думаю, що нашим предкам були доступні дошки, наприклад, поліпропіленові, чи синтетичні, чи якісь керамічні. Зовсім ні. Тому я думаю, це питання неоднозначне і все залежить від гігієни тої кухні, на якій це робиться, і до частоти зміни дошки. Єдине, що точно знаю як лікар, що не може бути одна і та ж сама дошка для сиру, молочно-кислих продуктів, наприклад, коли робиться нарізка, для риби або морських продуктів, а також для м'яса і ковбас. На кожен з цих продуктів має бути своя дошка, якщо хазяйка хоче дотримуватися ідеальної гігієни. Тобто дошка для сира, дошка для риби, дошка для м'яса і дошка для ковбас. Це мають бути 4 дошки вдома, щоб, наприклад, не було ніякої перехресної інфекції. Гарантую, якщо дотримуватися мінімальної гігієни, все буде гаразд. З якого віку дівчинці можна носити взуття на підборах? Справа в тому, що дівчатка у нас є з різним ступенем вираженості акселерації, тобто наскільки вони швидко дозрівають. Мова йде в першу чергу, що величина підбору, висота каблука, постава її в залежності від її конституції, від цього залежить. Я не маю відповіді на це питання прямого, однак при формуванні скелету дівчинки, яка дозріває як гормонально, так і фізично, ми можемо сказати, що цей період наступає у діапазоні від 12-13 років до 16 років, коли можна думати про зміну взуття. Однак пам'ятаємо, що взуття на підборах – це взуття вихідного дня, не щоденного походу до навчання чи прогулянок. Це є взуття, яке ми використовуємо не часто. Рекомендація всім гарним дівчаткам, які про це думають, в першу чергу це пам'ятати, що рівень нахилу матки змінюється під впливом підбору. Тому, якщо ви хочете бути здоровими мамами і мати гарну поставу на майбутнє, мати гарну ступню, необхідно частоту використання підборів зменшити, як би це не звучало сумно. Чи правда, що алкоголь в невеликих дозах не тільки не шкідливий, але навіть і корисний? Так, але я цю інформацію завжди засекречую. Тому що коли мова йде про безпечний рівень алкоголю, коли я кажу, що вам можна випити 25-40 мл в етанольному еквіваленті, а мені пацієнт може задати питання, а
А до тричі можна? Чи можна, чому можна так мало, не можна більше? Я завжди боюся, що він не стримається. Однак, справді, ви маєте рацію, є безпечні дози алкоголю, які вивчені вченими, і є доведено, що якщо це не більше 40 мл в етанольному еквіваленті, ми можемо бути безпечними в тому, що алкоголізму не буде, і якоїсь шкоди для здоров'я не буде. Питання в мірі. Питання, чи зможемо ми зупинитися на тому тій маленькій кількості, яку я озвучив, чи все ж таки треба якийсь контроль стосовно цього. Переливання крові – це єдиний спосіб позбутися вугрів. Це міф, оскільки від переливання крові наразі ми відходимо. І ви можете побачити тенденцію, що з'являється навіть багато релігійних течій, які проти переливання біологічних рідин. Я, як лікар-інфекціоніст, вважаю, що це є крайній спосіб з величезним ризиком для людини і тільки за життєвими показами. Переливання крові не являється методом лікування вугрової хвороби. Цей метод відомий як метод Фролова, йому понад 100 років, і він називається автогемотерапія. На даний час кваліфіковані лікарі, лікарі, які мають хорошу освіту, вони його не практикують, оскільки ризики більші за можливі вигоди від цієї процедури. Тому ми це положення вважаємо міфом, і тим, яке історично підтвердило свою неефективність. Якщо їсти багато цукру, то є ризик отримати цукровий діабет? Я би не сказав, що тільки цукру. Якщо їсти багато солодкого, так? Мова йде не тільки про глюкозу, яка міститься в цукрі, мова йде про фруктозу, яка міститься у винограді, фруктозу, яка міститься, наприклад, у деяких у меді там, і так далі. Тобто мова йде в першу чергу про швидкі вуглеводи. Якщо ми гладшуємо, і якщо об'єм нашої талії у чоловіків, наприклад, становить понад 108 см, у жінок понад 98 см, ми можемо вважати, що у нас вже є певні ознаки ризику розвитку діабету. Якщо рівень цукру надше у людини більше 6, реєструється декілька разів протягом 6 місяців, бажано звернутися до лікаря-ендокринолога і визначити причину цього підвищення. Цукровий діабет розвивається при надлишку енергії. Тобто, коли ми їмо більше, ніж можемо витратити. Пам'ятаємо, що це є питання дуже схожі до ожиріння, до порушення обміну речовин. Так? Є також такі виключення, коли цукровий діабет розвивається внаслідок стресових ситуацій, тому, звісно, у конкретно цій ситуації воно не матиме значення. Однак переїдання, звісно, приводить до ризику розвитку метаболічного синдрому і цукрового діабету. Шановні глядачі, не займайтеся самолікуванням. При виникненні проблем зі здоров'ям звертайтеся до кваліфікованих медичних працівників. Зберігайте своє здоров'я.